Привіт усім. Ще один день в Таїланді. Ми в місті Паттайя і зараз завітали в храм істини. До речі, забув вам сказати, що саме в цьому храмі знімали фільм «Любов в Большому Городі 2», де в головній ролі зіграв наш український президент Володимир Зеленський. Ось. Ну а тут у нас, так, які зараз настанови, так, там якісь танці. Ну, одним словом, мені подобається. До речі, на території цього храму є також невеличкий міні-зоопарк. Ну, все зроблено, чесно кажучи, для туристів. Є різні локації, де можна і посмакувати, поїсти, випити. Також є і екскурсії. Ой-ой-ой-ой-ой, народ, ви готові побачити цей витвір мистецтва? Дивіться, народ, дивіться. І все зроблено з дерева. Як говорять, ні одного цвяха, народ, ні одного. Дуже красиво. Реально дуже красиво. До речі, будівництво розпочалося в 1981 році. Його розпочав тайванський мільярдер. І саме головне, що так як Града Фамілія в Барселоні будується і досі. Експерти говорять, що саме будівництво завершиться в 2050 році, хоча тайванці в це вже не вірять. Ось так вони говорять. Дуже красиво, справді, нереально круто. Будете в Паттайі, обов'язково рекомендую вам завітати. До речі, на рахунок квитків. Якщо брати квитки тут, уже на місці, це буде коштувати 500 бат. Ну, а якщо брати онлайн в інтернеті, зразу там і оплачувати, то буде коштувати 385 бат. Ну, тобто 115 бат ви зекономите. Тому дивіться, як вам буде краще. До речі, на рахунок міні-зоопарку, тут можна і годувати тварин, що зараз і Альберт робить. Так, Альберт, Альберт, сюди. Дивіться, які вони кльові. Реально, якби не було ріг, рожок, можна сказати, що такса з такими вухами. Біленьким, так, біленьким, маленьким. І вуха, як такса. Як Юлік. Боже, як Юлік. Як Юлік твій. Класно. Отож, ми вже спускаємося на територію храму. Зараз нам мають видати усім каски, тому що там і надалі проводяться будівельні роботи. Одним словом, зараз це все відбудеться. Ось якраз стоїть гід і буде всім роздавати каски. От. Так, шоу представлення. Дякую. Ну як мені? Каскадери. Як мені це привично. Друзі, також на території храму можна покататися на слонах, їх погодувати. Коштує це 100 бат. Ось тут є 4 слоника круті. Ну, чесно кажучи, не дуже маю бажання. Чому? Бо слони не люблять випивших людей. Так, тому Юра кататися не піде. Я до нього навіть не піду. Так, і ось цей храм. Дивіться, який він величний, народ. Дуже кльовий. Все з дерева. Над цим проектом, до речі, протягом всього будівництва працювало більше 100 тисяч різьблярів з усього світу. Ось так от. Ну і за легендою говорять, що саме цей міліціонер, меценат, почав будувати, бо йому хтось наговорив, що після того, як він побудує храм, він помре. Ну і саме головне, що цей храм ще не добудований. Я так зрозумів чому, тому що він боїться померти. Ось так от. Штуку.
До речі, на рахунок цвяхів. Ось бачите, вони є все ж таки. Бачите? Але що говорять? Говорять, коли буде дороблене все будівництво, ті цвяхи повитягують. Не знаю, чи це правда, але міф розвіяний. Цвяхи є. Отож, ми вже всередині. Дивіться народ, дивіться, як тут все вирізблено. Я не знаю, чи камера передає саме цей ефект. Реально все в різьбі. Все от, куди не глянь, все вирізблено. Дуже круто, дуже круто. Народ, рекомендую, будете в Паттайі, обов'язково присвятіть пару годин, аби завітати в храм істини. Друзі, як виявляється, будди – це українці. Хочете побачити? Дивіться, вони всі стрижені. І там стрижені. І там стрижені. Саме це є храм плодотворіння. От, і саме біля ось цієї статуї знімалися одні із кадрів цього фільму. Треба що зробити? Треба погладити руку для того, щоб все було добре. Ось так. І на рахунок храму, справді, будете в Паттайі, в Таїланді, обов'язково рекомендую вам завітати сюди. Справді, більше ніде ви такого не побачите. Будівництво триває. Деякі говорять, що до 2025 року має закінчитись будівництво. Дехто не вірить в це і говорить, що будівництво завершення відбудеться десь у 2050 році. Дуже красиво. Рекомендую. Рекомендую вам завітати. А тим часом зроблю вам невеличку екскурсію з ресторанчику, який, до речі, по TripAdvisor входить в топ-10 Паттайі. Він називається Жасмін Кафе. Тому ось так от невеличкий такий колоритний заклад. Дуже кльово. В залі працює кондиціонер. Свіжо. Ось місць немає, все зайнято. І саме головне, по цінах адекватно. Ну і надіюся, що дуже смачно. Так, отож ми позамовляли, самі не знаємо що, але по картинках воно було гарне. Тому ну, це рисовий суп. Ні, ну, кокосовий. Це кокосовий суп, так. Ну, а це національна їхня страва, паттай. Тому будемо смакувати. Усім смачного. Підписуйтесь і ставте лайки. Ми ж не